Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Ольга Рибак. Далі короткий анонс випуску. Селяни проти орендарів. Жителі села Нова Гута Чемеровецького району хочуть повернути собі земельні паї. Червоне озеро в обласному центрі – природна аномалія чи наслідок недбальства. Чергова провізія на схід. Бійці АТО на першій лінії оборони отримали продукти від подільських волонтерів. Земля – не те, що перейшло нам у спадок від батьків і дідів, а те, що ми позичили в своїх дітей і онуків, впевнені жителі села Нова Гута Чомаровецького району. Вони звинувачують орендарів у безгосподарності, псуванні ґрунтів та навіть шахрайстві. І хочуть розірвати з ними угоди на використання паїв. Однак орендарі їх не чують, тому селяни звернулися до нас у надії збутися недбайливих підприємців. Нова Гута Чемеровецького району. Тут немає магазину, асфальту, медпункту, садочка, а школа вже на стадії останньої руйнації. Місцевий активіст показує нам своє село. От подивіться, це все, це коли жили люди, але за цих господарів ці люди змушені були порозбігатися. Оце наша сільська школа була колись. Стеля ввалилася, впала, стіни кам'яні, вони будуть стояти ще 100 років. А верх весь спорчений і це. Оце центр села, тут колись була школа, колись вчилися діти. А сьогодні люди порозбігалися, як щурі з цього села. А це жителі Нової Гути, яких залишилося в селі невелика купка. Не так давно, кажуть люди, була ще одна жителька. Але вона захворіла, швидка доїхати сюди не могла, а орендарі Диспалова, щоб розгорнути дорогу, пошкодували. Так жінка й померла. Тут невозможно мерця навіть на центр вивезти. Своїм ходом дійти. Тут ногами, в живому ногами перейти, або камінь. Не вкради, не вбий, не обмане. От що треба, щоб наш український народ був духовно розвинутий. А не на брехні. У всіх цих бідах селяни звинувачують орендарів. Ми навіть не знаємо, що вони за їдні. Вони дали нам чисті папірі, ми підписали і нічого не знаємо. Ми підписали на 5 років, а опинилося на 10. А що так? Ні хліба, ні грошей. Але дивляться, що тут зараз кіля є старих людей. Та й що хтя тут роблять? Нехай би всі від'язали вже від нас. Крім такого ставлення до людей, яке людським не назвеш, орендарі не по-людськи ставляться й до землі. Активіст Броніслав Вишневський везе нас на поле, де колись збирали пристойні врожаї цукрового буряка, пшениці й жита. Тепер тут справжній рай для бур'янів. А на цьому полі, переконує чоловік, сталася екокатастрофа в новогутинських масштабах. На даній ділянці було зупинено агрегат і не виключені форсунки. На дану ділянку було пролито тисячні дози гербіцидів. Відповідно, маємо таке омертвіння ґрунту, яке невідомо, скільки років триватиме, щоб відбувся період піврозпаду діючої речовини гербіцида. А ось цей шмат поля орендарі засіяли гречкою. Люди кажуть, примусово, бо натовп із вилами вимагав пояснень від працівників підприємства, чому не обробляється земля. Про всю цю безгосподарність селяни повідомляли і міліції, і прокуратурі, зверталися й до суду, і до екологічної інспекції. Але все марно, і вони не розуміють, чому. Пояснення дає юрист, аби всі, хто опинився в такій чи подібній ситуації, знав, як правильно діяти. За загальним правилом дострокове розірвання договору оренди, в тому числі договору оренди земельної ділянки, відбувається у двох випадках. Або за згодою сторін шляхом укладення додаткової угоди про розірвання договору, або ж якщо такої згоди досягти не можна в судовому порядку. Для розірвання зі сторони орендодавця договору оренди землі в односторонньому порядку необхідно, щоб були певні підстави для того, щоб звернутися до суду. Такими підставами можуть слугувати несплата орендної плати, тобто невиконання взятих орендарем взятих зобов'язань, екологічне забруднення земельної ділянки, забур'янення тому подібне. В таких випадках договір оренди земельної ділянки може бути розірваний в односторонньому порядку за рішенням суду. Світлана Поробок, Михайло Габрух для інформаційного випуску. У Хмельницькому зацвіло озеро, що на Озерній. Причому забарвилося у червоний колір. Що це природна аномалія чи наслідок недбальства? Місцеві жителі, недовго думаючи, викликали на місце події правоохоронців. У ситуації розбиралися і наші журналісти.
Близько 9 ранку жителька мікрорайону Озерна, що у Хмельницькому ще здалеку примітила, місцева водойма стала яскравою. Сьогодні я вийшла на балкон, було все озеро червоне. 9 часу воно вже все червоне було. Ну вже тако по боках воно вже уходило. Ось рибак сидить, я кажу: «Мужчина, ви тут ловите рибу». Я потім підійшла туди, вона смердить, ця вода, і от там вже спливає рибка. Вже маленька рибка плаває. Нема нікого, ці діди половили рибу, ти й пішли. Ну яка Боже, ну ми тут живемо, ну ми тут дихаємо. Ну це не без того, тільки що виляли десь. Стурбована побаченим, пані Галина звернулася до правоохоронців. Отримано повідомлення, а саме звернення інформаційного характеру від мешканки, що на її думку невідомі особи зливають невідому речовину червоного кольору в озеро. Екологічна інспекція в Хмельницькій області. Воно не похоже на цвітіння. Подивіться, воно все сферичної форми. За результатами досліджень встановлено перевищення гранично допустимої концентрації по залізу загальному, по азотоамонійному і по хімічному споживанню кисню. На вході в водойму струмка жодних перевищень не зафіксовано, а самі перевищення вже зафіксовані в водоймі. Що може свідчити про те, що забруднення надійшло або шляхом вливання забруднюючих речовин з якогось автотранспорту, або шляхом потрапляння через мережу зливової каналізації, яка є виведена у дану водойму. Попри це, флорі і фауні озера нічого не загрожує, запевнили екологи. Разом з тим, на час проведення обстеження водойми і відборів проб було вимірено вміст кисню. Вміст кисню у водоймі був більше, ніж 10 мг на дециметр кубічних, а мінімальний вміст кисню, який допускається, 4 мг на дециметр кубічних. Це говорить про те, що на той час водним живим ресурсам, зокрема риби, дана ситуація не загрожувала. І нами найближчий час буде повторно проведено відбір проб для того, щоб простежити, як вплинула дана ситуація на водойму. На даний час жодного забарвлення немає і вода приходить в норму. Тетяна Ворожцова для інформаційного випуску. Чергову провізію передали на схід. Продукти для бійців антитерористичної операції зібрали жителі села Давидківці Хмельницького району та працівники одного із сільгосппідприємств краю, а також просто небайдужі подоляни. Усе днями волонтери відвезли на схід. До слова, цього разу вдалося почастувати хмельницькими смаколиками бійців, котрі воюють на першій лінії оборони. Волонтерка із Давидковець Надія Волчинюк черговий раз готує провізію для бійців на схід. Каже, розпочав займатися волонтерством її син, тож вирішила й сама допомогти. Зразу люди дуже. Знаю, що картоплі стільки давали, стільки, що не вміщалося в бус, приїжджали на другий раз, і ще й люди, мороз був, чекали, коли приїде, машина забере і так далі. І так до цього часу люди дають те, що можуть. Жінка каже, щоразу, як бійці отримують провізію, обов'язково дзвонять їй та дякують. Хлопці дзвонять, вони кожного разу, коли ми передаємо туди передачі, звідси ми, звичайно, тут і ми і пироги печемо, і вареники, і котлети печемо, і продукцію, і налісніки, і голубці, і кишку печемо, все. Обов'язково хлопці дзвонять звідти і дуже дякують. Долучився до волонтерства й Анатолій Ковбасюк. Чоловік працює на місцевому сільгосппідприємстві, яке теж займається благодійністю. Вже неодноразово поставляємо з нашого підприємства, з нашого господарства практично все, що ми привезли, і я даю гарантію, що ми будемо ще далі возити, так, оцю продукцію, яку ми вирощуємо самі. Це пшено, це м'ясо, це молоко, це крупи, як кажу, це той самий сахар, це все те, що ми вирощуємо на своїх полях. Уже 38 разів відвідувала схід волонтерка Валентина Базилюк. Їздить разом із своїм чоловіком та іншими однодумцями. Переконує, хлопцям на передовій намагаються передати продукти саме до домашнього приготування. Підприємець Шумовецьке Стов, це Савкун Віктор, дав свиню цілу, а громада Давидковецька, родина Волчилюків Надія та Іван, ще покликали сусідів, і ми разом з волонтерами приїхали, переробили на тушонки та завезли хлопцям на передову. За майже 40 поїздок на схід вперше волонтерам вдалося потрапити на першу лінію оборони. Із військовим супроводом побували в місті Привиді Широкіне. Побачене вразило пані Валентину. Саме більше вразило це школа.
Широкінська. Коли ми зайшли, це снаряди попали в школу, там школи решето, ні вікон, ні дверей. Зайшли в директорський кабінет, побачили двері відкриті в шкафу, висить її кофточка і стоять туфлі. І в сейфі, теж сейф напіввідкритий, лежав атестат по закінченню школи. Повернулись благодійники зі Сходу також не з порожніми руками. Привезли подяки та українські прапори із побажаннями від бійців. Хочеться тої перемоги, хочеться, слухайте, щоб ті хлопчики не гинули, щоб спокій був, щоб мами не плакали, щоб закінчилася ця проклята війна. Дарина Денисенко, Михайло Габрух, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Ми продовжуємо подільську панораму. Далі дивіться про таке. Новосілля, Хмельницькгазу. Клієнтів відтепер обслуговуватимуть за новою адресою у середмісті Хмельницького. Кобзар в творах Валерія Франчука. Третю персональну виставку відомого митця відкрили в обласному центрі. На шляху до незалежності – думки подолян про досягнення українського народу за 25 років. Хмельницькгаз переїхав у нове приміщення. Клієнтів тепер будуть обслуговувати у середмісті Хмельницького на вулиці Свободи, 22. Центральний офіс компанії залишився на проспекті Миру, але туди їхати абонентам вже не треба. Всі послуги будуть надавати за новою адресою. З подробицями Вікторія Паламар. Без довгих черг та біганини кабінетами. Новий сервісний центр значно зекономить час споживачів, переконують у Хмельницькгазі. Та й їхати на околицю міста вже не треба. Ми, як ви знаєте, розміщуємося зараз на проспекті Міра 41, це північ нашого міста. От, і транспортна розв'язка якби, там, ну, не дозволяє для людей різного віку і різного складу здоров'я яка, попасти до нас, для того, щоб отримати певну ту чи іншу послугу. Тому було прийнято рішення в такому доступному місці – в центрі міста, де сходяться практично всі автовокзали, залізничні вокзали, тому що місто Хмельницьке і ПАТ «Хмельницькгаз» надає послуги і споживачам міста Хмельницького і Хмельницького району. На сьогоднішній день це 131 тисяча абонентів. Електронна черга – ще одне нововведення. Споживач приходить, реєструється, отримує талон з номером у черзі і чекає. Клієнт з номером чека 85, підійдіть до вікна номер 7. По якому питанню приходить клієнт, до того оператора ми його і відправляємо. Набагато полегшило це всю роботу і нам, і клієнтам. Клієнти дуже задоволені. Усі послуги від підключення до мережі і до розрахунків за газ можна отримати в одному місці. Тут працює 13 операторів. Вони переконують, що стали ближчими до клієнтів. Маленькі віконця у минулому на зміну прийшли світлі кабінети. Кажуть, що тут дуже така аура добра. Прийшов чоловік, він був трошечки розлючений, але пішов, сказав нам добрі слова і сказав, що на нього аура подіяла дуже добре. Новий сервісний центр працює вже тиждень. Абоненти поки що звикають до нових умов обслуговування і до нової адреси. Далеко, я ось зараз їхала і заблудилася, і не знаю, куди їхати. Окрім нового офісу, в обласному центрі працюють ще три абонентських відділи у різних мікрорайонах. До кінця року сучасні центри обслуговування клієнтів «Хмельницькгаз» обіцяє відкрити ще у Славуті та у Кам'янці-Подільському. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. І до інших тем. 25 днів спілкування винятково українською. До річниці незалежності нашої країни волонтери вигадали особливу акцію із назвою «Мовомарафон». Її зміст в тому, аби символічних 25 днів розмовляти лише українською мовою. Розпочнеться мовний забіг 24 серпня, а вже зараз усі охочі можуть зареєструватися на сайті та стати частиною великого проєкту. Для цього в мережі інтернет потрібно знайти сторінку «Мовомарафону» та заповнити анкету. І вже на День незалежності ви отримаєте на пошту перші завдання, виконуючи які ви зможете дізнатися тонкощі рідної мови або ж навіть нарешті розпочати вчити українську. 25 років тому тут було проголошено незалежність України. 24 года я говорила на русском языке. Якщо ви завжди мріяли почати розмовляти українською, то 25-та річниця незалежності – найкраща нагода це спробувати. Друзі, команда «Мовомарафону» та викладачі безкоштовних курсів української мови підготували для вас цікаві завдання, акції, квести та ігри. Найбільш активні та творчі мовомарафонці отримують подарунки від відомих українських видавництв. Реєструйся на сайті «Мовомарафон» та говори українською 25 днів.
стань справді незалежним. Переходь на українську. Йо домового марафону. Зареєстрованим учасникам надсилатимуть листи із завданнями та порадами кожні 2-3 дні. Головне – це бути чесним із самим собою, кажуть волонтери. Для учасників акції пропонують два варіанти завдань. Перший – для тих, хто лише хоче почати опановувати українську. Другий, так би мовити, для досвідчених користувачів. Активісти вже підготували цілу купу корисної інформації, зокрема, що робити, аби полегшити перехід на українську в щоденному спілкуванні, та як позбутися росіянізмів або ж збагатити словниковий запас. Хмельничанам вчергове покажуть кіно «Просто неба». Цієї суботи о 21-й годині у Дендропарку, що у мікрорайоні виставка, знову показуватимуть стрічку про сімейні цінності. Безкоштовні кінопокази користуються неабиякою популярністю серед містян, запевняють організатори. І цього разу очікують декілька сотень глядачів. Кінопокази в Хмельницькому під відкритим небом дуже актуальні. Кіно «Просто неба» воно просто йде на ура. З кожним разом людей стає все більше і більше. Ми правильно обрали галявинку, вона дозволяє вмістити всіх людей, тому що тепер нас видно і чути здалеку. До речі, нам допоміг кінотеатр Шевченка, ми їм дуже вдячні. Вони допомогли нам з екраном. У нас тепер кіно на великому екрані, бо раніше ми були трошки обмежені в цьому. Часом люди допомагають нам з озвученням. Якщо б хтось міг робити це на постійній основі, ми були б дуже вдячні. Кожної суботи фільм відбувається о 21:00. Якщо раптом будуть якісь зміни, тобто там чи дощик, чи як, про ці всі зміни будуть повідомлені на нашій сторіночці. Тобто хтось там комусь сказав, а обов'язково зміни шукати на Фейсбуці або в контактах, саме в групі хтось не зробить Хмельницький. Це дуже приємно. Особливо, що найбільше радує, вже скільки ми фільмів подивилися, 4 фільми було, правда? Кожного разу, коли от затихає вже фільм, все закінчилося, темно, до речі, це 11-та година, і починають аплодувати. В темноті люди, я їх не бачу, тому що я стою біля екрану, який освітлюється, я людей не бачу. Люди аплодують, і це така ейфорія, в той момент розумієш, що там ми робимо справді щось класне. Люди сидять, люди приходять з сім'ями, люди спілкуються, підходять після показу, дякують, кажуть, що справді гарно. До речі, ще ніхто ніколи не казав, що ми вибрали якийсь не такий фільм. Картини створені за мотивами поезії Кобзаря. У обласному художньому музеї відкрили третю персональну виставку відомого митця Валерія Франчука. До експозиції увійшли живописні твори, графіка та скульптури, присвячені творчості видатного українця Тараса Шевченка. Бачила роботи і наша знімальна група. Враженнями поділиться Надія Куриляк. Валерій Франчук – живописець, графік та скульптор. Митець родом з Хмельниччини, та його роботи є окрасою багатьох мистецьких колекцій і музейних фондів усього світу. Він це все відчуває своїм містом. Мене вражає його потенція, його енергія. Як і коли він встигає стільки зробити. Фундамент, ґрунт його завжди залишається українським, глибоко національним. І ми його за це і любимо. Цього разу митець привіз на рідну Хмельниччину виставку, присвячену великому Кобзареві. Це і живопис, і графіка, і навіть скульптура. Усі роботи автора мають глибокий зміст, тож їх потрібно не лише споглядати, а й осмислювати намальоване, а ще краще – навчитися відчувати душею. Усі картини створені за мотивами поезії Кобзаря, тож кожна із них – це рядок із Шевченкового твору, а точніше – авторське бачення віршів поета. Я беру якусь основу з вірша Тараса Григоровича і перекладаю на своє бачення, як би я бачив. Шевченко своїми рядками, він говорить про вічність України. Він ними дає нам той код і той знак, який ніколи ніхто в Україну не візьме. Через що для мене це якби, отакий, знаєте, прочитай людину, вникни хоч в так 4 рядочка і зрозумій, наскільки ми важливі на цій землі. Чимало з тих робіт митець створив під час революційних подій Майдану. Валерій Франчук запевняє, Кобзар для України – пророча книга. Та додає, поезія Тараса Шевченка завжди актуальна. Пройшло 200 років, а він як от сьогодні і настільки сучасний, і настільки злободенно він писав в своїх поемах, віршах про той час, але він повернувся як теперішній час для нас.
Та й Кобзар Шевченка митець порівнює із Святим Письмом. Каже, Біблію теж не всі вивчають чи хоча б читають. Та від того вона не стає для людства менш святою книгою буття. Так само і з Кобзарем. Для українця, такого українця, відповідального, свідомого українця, Кобзар і є Біблія на всі часи, на всі віки. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Напередодні святкування 25-ї річниці незалежності України Хмельницький заспіває гімн. У вівторок, 23 серпня, після урочистого підняття прапору, на головній площі краю 25 хорових колективів ветеранів війни та праці з усієї області славитимуть Україну. А вже у День незалежності вся Хмельниччина вбереться у вишиванку. Всеукраїнське свято народного костюму «Жива традиція» теж відбудеться в обласному центрі. Український колорит у всій красі представлять 27 учасників та 15 творчих колективів області. На тих же, хто безпосередньо захоче долучитися до народної творчості, чекає виставка ярмарок та різноманітні майстер-класи. Створювати барви Хмельниччини усім охочим допомагатимуть понад 200 майстрів. А ще 24 серпня подоляни зможуть побачити традиції національної культури кожного району області. Вже традиційно на головній площі області під звуки духових оркестрів з усієї Хмельниччини маршем-парадом крокуватимуть військові. Також у кінотеатрах Хмельниччини безкоштовно показуватимуть 25 фільмів про боротьбу українського народу за незалежність. Урочистості у ці дні відбудуться у кожному районі краю. Про знаменні події 25-річної історії нашої держави та її європейський вибір також розповідатимуть сучасні діячі державотворення та ті, хто сьогодні захищає суверенітет України на Сході. Турнір України з велоспорту відбудеться у Хмельницькому. Тур братів Стародубів, які започаткували велозмагання, вже став доброю традицією. Тож і цьогоріч до Дня Незалежності упродовж 3 днів з 24 до 26 серпня у обласному центрі змагатимуться ветерани велоспорту. Відкритий міський турнір проведуть серед чоловіків та жінок. У перший день змагань учасники їхатимуть вулицями міста, тож спостерігати за велогонкою зможуть усі охочі. Розпочнуть чемпіонат 24 серпня о 13-й годині на вулиці Прибузькій. 20 гривень за вхід на матч. Стільки відтепер треба викласти за перегляд домашніх ігор команди Поділля. Про це повідомляє прес-служба футбольного клубу. Квитки на суботній матч хмельничан з кременчуцьким Кременем уже в продажу. Безкоштовним вхід на стадіон залишається для дітей віком до 16 років, для учасників АТО, які мають відповідне посвідчення, та для інвалідів-візочників. Не пропустять на матч осіб у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також тих, хто відмовиться від перевірки працівниками Служби безпеки. Забороняється перебувати на стадіоні із тваринами, виняток становлять ті, які супроводжують людей з обмеженими фізичними можливостями. На цьому ми завершуємо Подільську панораму. На все добре! Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають, консультації лікаря безкоштовні.